Бридке, слизьке і, може, не так якось пахне. Проте, яке лікувальне. Грязь, яка не бруднить, а виліковує парадонтоз, артрит та артроз. Не вірите? Тоді дивіться. Грязелікування – лікування багатими на мінерали та органічні речовини грязями. Активно застосовується у фізіотерапії, косметології, також застосовується у гінекології, урології та стоматології. Отож, сьогодні ми розкажемо вам, що таке грязотерапія. Мені вирішили зробити стоматологічну процедуру грязями, щоб я по-повному відчула, що це таке. Тобто грязь накладається до рота, а точніше – на ясна. Перед нанесенням грязь підігрівають. Ви скріплюєте міцно зуби та мажете. Виглядає не дуже і смішно. Втім, така процедура лікує парадонтоз та укріплює ясна. Відчувається солоний присмак та легке поколювання. Через 20 хвилин полощете рота теплою водою, а після – спеціальним розчином. Спочатку у мене був шок, а тепер відчуваю, як ясна наче скоротилися. Грязьові аплікації, вони... снимают воспаление. Mm-hmm. Это самый главный у них эффект. Как идут противовоспалительные, обезболивающие, обезболивающим эффектом. Ця процедура знімає запалення, стягує ясна навколо зубів, чим і зміцнює їх. Втім, це ще не усі процедури з грязючкою. При хворобах суглобів грязь також дуже дієва. Така процедура зветься гальвано-грязь. Іде лікування опори руху, захворювання периферичної нервової системи. Основно це остеохондрози, поліостеоартрози, деформуючі артрози, захворювання опори і руху. На хворе місце ставлять дві прокладки з грязю, кожна вагою по 500 грам. Далі через неї пропускають невеличкий струм з апарату, дещо нагадує електрофорез. Мінерали, які знаходяться в грязі, дуже гарно всмоктуються, скажімо, в наші тканини, в сустави, і дають лікувальний ефект. Дві такі прокладочки, це ми можемо положити вам на колінний суставчик, на тазобедрений, на ручку. Є процедурочки гальвано-грязьові, тобто з підключенням електричного струму і без струму. Лікарі кажуть, що струм допомагає краще проникати усім корисним мінералам до суглобів та в шкіру. Болю ви не відчуваєте. Процедура триває від 20 хвилин. Курс лікування проходить у 10-12 процедур і хоча б раз на рік. Втім, тут теж є протипоказання. Це гіпертонічна хвороба другої-третьої стадії, захворювання серця. Покази – це шкірні захворювання, там язви, трофічні язви, якщо є якісь відкриті рани. Да. Онкозахворювання, протипокази являється онкозахворювання. І стан після операції. Грязь повторно не застосовується, адже вже віддала свої корисні речовини. Лікарі кажуть, що навіть при деяких видах безпліддя може врятувати лікувальна грязь. Тож, якщо ви не боїтеся грязі і хочете вилікувати свої суглоби, просто спробуйте грязю лікування. Будьте здорові!